Коли люди кажуть, яка різниця, якою мовою говорити, вони зазвичай не мають злого наміру. Це не завжди позиція, частіше просто звичка. Звичка, яка здається природньою. Бо якщо подивитися на ситуацію поверхнево, усе виглядає досить логічно. Мова була більш престижна, більш корисна для кар'єри, більш зручна для міста. А була інша, та, що залишилась у селах, у побуті, у піснях, у фольклорі. І з цього часто роблять висновок: українська просто не витримала конкуренції. В даному випадку з російської. Природній відбір, ринок, еволюція. Але історія дуже рідко працює так просто. Особливо тоді, коли в ній присутня імперія. Імперії не залишають ідентичність на самоплив. Вони ніколи цього не роблять. Бо для імперії будь-яка окрема ідентичність – це, відповідно, є загрозою. Не одразу, не завжди, але рано чи пізно це може стати явною загрозою. Саме тому українську мову почали ламати не через слова, і не через граматику, і не через красу чи бідність. Її почали ламати тому, що вона була маркером іншої пам'яті, іншого походження, іншої лояльності. Проблема була не в мові, проблема була в людях, які, власне, нею говорили. Тобто українцям. Перш ніж ми почнемо, скажу коротко. Це канал Контури історії, і я роблю ці відео сам, без продюсерів, без редакції і без жодних грантів. Якщо тобі важливо, щоб українська історія пояснювалася спокійно, чесно і без пропагандистського шуму, підписуйся на цей канал. А якщо хочеш підтримати його розвиток, під відео є всі реквізити, навіть 10-20 гривень, вони реально допомагають робити наступні випуски. Якщо повернутися в 18 століття, ми бачимо, що до певного моменту українська існувала як мова адміністрації, освіти, церкви, Києво-Могилянська академія, козацька старшина, документи Гетьманщини – усе це було, так би мовити, селянським. Але після останньої ліквідації автономії Гетьманщини російська держава дуже чітко усвідомлює одну єдину і просту річ. Українська – це не просто регіональна особливість. Це слід іншої політичної традиції. І саме з цього моменту починається не дискусія, а власне системна робота імперії. У 1769 році Священний Синод Російської імперії забороняє друк українських букварів. Не маніфестів, не політичних текстів, букварів. Це означає одне. Удар спрямований не по ідеях, а по відтворенню, по майбутніх поколіннях. Бо мову не потрібно забороняти повністю. Достатньо зробити так, щоб нею не навчалися, щоб нею не говорили і нею не користувалися. У 19 столітті ситуація стає ще відвертішою. Коли імперія стикається з модерними національними рухами, вона перестає маскуватися. В 1863 році Валуєвський циркуляр. Фраза, яку часто цитують, але рідко осмислюють. Никакого особенного малоросійського язика не было, нет і быть не может. Тут зразу, пардон за мою французьку, або погану вимову російської. Це не думка чиновника, це не науковий висновок, це політична заява. І всього лише через 13 років, 1876 рік, всього лише 13 років пройшло, це менше покоління, Емський указ. Наступна бомба, яку Росія, в даному випадку Російська імперія, випустила по українській самоідентичності. Заборона друку книжок українською, заборона ввезення українських видань з-за кордону, заборона театральних вистав, заборона публічних читань. І знову важливо зрозуміти, ніхто не забороняє говорити вдома. Тобі дозволено мовчати українською, але не дозволено існувати публічно. Це класичний імперський механізм. Ти можеш бути ким завгодно, але не з цією мовою. Тобто не з українським. Саме в цей момент українська починає асоціюватися з провінційністю, з низьким походженням, з відсутністю жодних і будь-яких перспектив. І це не випадковість. Це результат системної політики. Подивись, як це працювало в реальному житті. Людина з українського середовища хоче освіти. Освіта – російською, хоче кар'єри – російською. Хоче бути частиною міста – російською. Ніхто тебе не змушує, але
Просто всі двері відчиняються лише в один бік. І з часом люди роблять раціональний вибір. Не зради, не страху, а виживання. Саме так і народжується ілюзія добровільного переходу. Особливо швидко цей процес йде в містах. Бо міста – це центри можливостей, а можливості завжди говорять мовою влади. Українська витісняється в побут, у приватність, у неофіційність. І за всього лише декілька поколінь це починає виглядати як норма. Хоча насправді це наслідок довгого тиску. Коли система працює десятиліттями, її результати здаються природними. Люди народжуються вже в результаті, а не у процесі. Тому сьогодні багато хто щиро не розуміє, в чому ж власне є проблема. Бо вони не бачили заборон, не бачили указів, не бачили закритих дверей. Вони бачать лише звичку, я просто так звик. Але звичка – це не завжди свобода. Дуже часто це пам'ять про обмеження, які перестали рано чи пізно просто усвідомлювати. Саме тому мовне питання так болить. Бо для одних це питання зручності, а для інших це питання виживання і їх власної гідності. І поки ми сперечаємося на рівні подобається, не подобається, ми не говоримо про головне. Не про те, якою мовою людині зручно, а про те, чому саме так стало зручно. Українську не ламали через мову, її ламали, бо за нею стояли люди з іншою пам'яттю, іншим минулим, іншим уявленням про самого себе. І це лише один елемент великої історії про те, як імперії ламають не слова, а здатність народу бути самим собою. В наступному відео я покажу, як цей самий механізм працював не лише з мовою, а з історією, освітою і самою ідеєю українців як окремого народу. Якщо ти додивився це відео до кінця, значить тобі не байдуже, а це вже ключове. Я роблю цей канал, бо вірю, що історія – це не дати і не підручники. Це спосіб зрозуміти, чому ми опинилися саме тут, і чому багато речей у нашому житті виглядають так, а не якось інакше. Контури історії – це незалежний канал. Він існує тільки завдяки людям, які вважають такий формат важливим. Якщо маєш можливість підтримати канал, навіть там 10-20 гривень, це не про суму. Це про сигнал, такі відео потрібні. QR-код і реквізити є в кадрі і під описом даного відео. І обов'язково підписуйся, далі буде більше історії, глибшої, складнішої і чеснішої.